У селі Топилівка на Черкащині 1 вересня не буде. Депутати райради оптимізували місцеву школу через брак фінансування. А усіх топилівських учнів постановили перевести до іншого навчального закладу. Ще від травня селяни і вчителі оббивають пороги чиновників, щоб ті скасували своє рішення. Ось вересень. Відмінниця Юля на класному календарі виставляє дату початку нового навчального року. Її п'ятий клас, хоча й невеликий, лише 7 учнів, але таки рідний, каже дівчинка. Та 1 вересня цих дітей можуть перевести до іншої школи – сусіднє село Боровиця. В червні нам сказали, що можуть школу закрити, але остаточного рішення нам не говорили. То я не знаю. У Топилівці навчалося 39 дітей. Ще 20 ходили в садочок у приміщенні школи. До 2010 року заклад був на балансі сільради. Потім його передали Чигиринському райвідділу освіти. Відтоді це вже друга оптимізація. Спершу забрали дітей з 9 по 11 класи. Тепер залишились лише початкові. Закуплено умивальні, щоб для діток коло туалета. Закуплені обої на дитячий садочок, на ігрову кімнату. Весь цей будівельний скарб закупили на кошти батьків та спонсорів. Ніхто до кінця не вірив, що школу закриють, тож готували класи до навчання. Новина про те, що рішення депутатів райради остаточне, приголомшила всіх. Після оптимізації майже всіх працівників скоротять. Вони сказали попередження про можливе скорочення. Але ж я не знаю, вони повинні були попередити за 2 місяці ще дуже остаточно, що роботи не буде, школи. Ну, наприклад, добре, мене не попередили як працівника, але батькам вони повинні щось були сказати, що там люди добрі, забирайте документи. Директор закладу з рішенням депутатів ознайомлена, але що робити далі, не знає. У районному відділі освіти пояснили, на утримання Топилівської школи не вистачає грошей. Нам сказали, відшукуйте кошти. Ну, якщо хочете, щоб була школа, відшукайте, щоб вам спонсори допомогли утримати вас. У районному відділі освіти виправдовуються. Державна субвенція дозволяє витрачати на одного учня лише 14 тисяч гривень. А в Топилівській школі на кожного йде майже 40. Та ще й зарплати вчителів зросли. З районного бюджету виділити додаткові кошти ще вже неможливо, оскільки район є майже на 90% дотаційним, і коштів у районному бюджеті не вистачає. Депутати Чигиринської райради могли б скасувати своє рішення на останній сесії. Та оскільки батьки та директор не знайшли додаткового фінансування, це питання навіть не розглядали. Тож 1 вересня заклад найімовірніше відчинить свої двері лише для першачків. Станіслав Пухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер», Черкаська область.